Итак, мы з вами подошли до початку сектора. Увогуле трохи порозмовляємо про історію музею, бо такий музей ще у світі відомий як Сканер. Перший, хто пропонував ідею створення, був, ще, звісно, у 17 столітті, але перший, хто зробив такий музей, був Артур Хазеліус, це шведський етнограф, який тоді вже існувала проблема заховання древляних помників архітектури. І якраз таки мета нашого музею, таких музеїв, тим, що ці помники, вони оригінальні, їх розбирають і перевозять на певну територію. На території Білорусі перший, хто пропонував ідею, був Фердинанд Рушиц, білоруський мастак, їздив по білоруським губерніям, збирав інформацію, з 1908 року працював, але це тяжка справа, довга, почалася Перша Сусвітня війна. До 1931 года у нас нічого не було. Тобто ніякої праці не проводилося по створенню музею. З 1931 года по 1936 год у нас Фердинанд Рушиц протягнув свою працю, але, на жаль, у 1936 году він скончався. Почалася Друга Сусвітня війна, Велика Отчинна війна, у 50-ті годы навлялося життя у БСР. І ось тільки у 1976 году, 9 снежня, був издан урад БСР об створенні нашого музею. І ця дата, це день народження у нашого музею. Але перші двері відчинили ми через 10 років. У 1987 году. За этот час были перевезены наши первые помники и утворены 3 сектори. Ось ми стоїмо ось тут біля Шильди. Вся эта територія, це центральна Білорусь, найбільше всього помників у нас тут. Далі у нас Подніпров'я. Подніпров'я у нас это Могилевская область, так само частка Могилевской области. На самом приконце знаходится Витебская область, Поозерье. Ну, на самом приконце до Поозерья еще недавно был отреставрированный у нас хутор з вёски Тимошково. Так что, кто здесь был, еще не бачив его, можете пройти, поглядеть, як его там зробили. Так само у нас там борти зробились пчелками, тому до их не подходите, а то ужалить.